Порошенко не виключає можливості введення особливого режиму на територіях, прилеглих до місця проведення бойових дій. У Білгород-Дністровському незабаром вимикатимуть світло. Держава витратить майже 1 мільярд гривень на вибори до парламенту. В ефірі Бессарабія ТВ. Новини в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Особливий режим на територіях поруч з АТО. Президент Петро Порошенко не виключає введення особливого режиму на територіях, прилеглих до місця проведення бойових дій. Про це він сказав на розширеному засіданні Кабміну в середу. Крім того, Петро Порошенко наголосив на необхідності укріплення державного кордону з Росією. Звертаю увагу, не фортифікаційні споруди зразка 41-42 років, а те, що сьогодні потребує сучасна оборонна наука. Глибока ешелонована оборона з танковими позиціями, з механізмами захисту від систем залпового вогню, з сучасною комунікацією, з чітким взаємодієм всіх підрозділів, які задіяні в антитерористичній операції, спеціальною зоною, яка дозволяє ефективно застосовувати зброю. У ході розмови президент наголосив, що Україна була і залишається соборною та унітарною державою. А кожен з присутніх на цьому розширеному засіданні Кабміну відповідальний за захист країни і відновлення миру. Ще раз підкреслюю, навіть тема нашого засідання – зміцнення обороноздатності, планування будівництва фортифікаційних споруд, планування рубежів оборони, перегрупування і забезпечення підвищення більшої ефективності дій наших Збройних сил і силових підрозділів. Все це робиться виключно для одного. Ми маємо зберегти мир в державі. І ми це зробимо. Я в цьому переконаний. Я в це вірю. У Маріуполі та найближчих до міста районах вже вводять особливий режим. Додаткові режимні обмеження вводяться за рішенням керівництва АТО, що забезпечує оборону України у Маріупольському напрямку. З метою забезпечення національної безпеки, сприяння заходам з оборони держави, протидії терористичній діяльності з 10 вересня на територіях Новоазовського і Тельманівського районів Донецької області встановлено режимні обмеження, йдеться у повідомленні на сайті міста. Передбачаються чисельні обмеження та введення комендантської години. Громадянам забороняється з 8 вечора і до 6 ранку пересуватися вулицями міста, під'їжджати до об'єктів АТО і фотографувати їх. Під заборону попадають громадські акції та масові зібрання. Також у місті і у зазначених районах відтепер неможливо використовувати піротехнічні засоби, розводити вогнища та навіть рибалити і полювати. У Білгород-Дністровському незабаром вимикатимуть світло. Це не пов'язано із заборгованістю користувачів. Подібні заходи впроваджуються по всій країні. Коли, на яких вулицях та о котрій годині будуть відключення, поки що не кажуть. Мер міста та начальник РЕМО пообіцяли в найближчий термін довести до населення графіки відключення. Докладніше про це дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової. В Білгород-Дністровському отрабатывается график отключения электроэнергии. Вынужденные меры введены по всей стране. Решение приняли в Министерстве энергетики и угольной промышленности с целью экономии потребления электроэнергии. Уже сейчас в городе создан штаб по предотвращению чрезвычайных ситуаций на осенне-зимний период. Начальник Белгород-Днестровского РЭС Сергей Кочвар на встрече с журналистами разъяснил, с чем связаны перебои в подаче электричества. В связи с ситуацией в Донбассе, которая производит самую большую долю угля, наши тепловые электростанции недополучают уголь, естественно, меньше выработки электроэнергии. Вот из-за чего как бы в общем это складывается. Пока электричество не отключают и начнут не раньше 1 октября, обещает начальник городского РЭС. Но уже известно, что время, когда электроэнергия не будет подаваться, это часы пик. Подготовили график отключения по каждой улице, его смогут обнародовать позже. Был создан график, эти графики мы утвердили, теперь мы сделаем распечатку по улицам, для того, чтобы жилищно-коммунальное хозяйство могло при обращении всех и мы говорить, что вот если будет введен график аварийных отключений, такие-то дома по такой-то улице. Отключение электроэнергии коснутся только лишь бытовых потребителей. Но в Министерстве энергетики и угольной промышленности предупреждают, может быть издан отдельный приказ и для промышленных объектов. Мэр Игорь Нановский сообщил, что из-за перебоев в поставке электроэнергии будут выделены дополнительные деньги для замены теплотрассы на нескольких улицах города.
решили вынести на исполком, и завтра будет вынесено, об увеличении уставного фонда нашего теплокоммунэнерго на 1 200 000 гривен, в связи с тем, чтобы в этой ситуации наша теплокоммунэнерго дополнительно на эти деньги смогло приобрести трубы прямо сейчас, потому что мы не знаем, как будет идти инфляция, как будут меняться цены на трубы. И было проговорено с Волкановым Михаилом Михайловичем, что он сейчас максимально сделает упор на работу по замене теплотрассы по улице Победы. И Михаил Михайлович взял на себя обязательство с тем, чтобы до 1 ноября он постарается заменить многострадальную теплоцентраль на улице Энгельса. Света не будет 2 часа утром и 2 часа вечером. Весь день и всю ночь электричество по-прежнему в распоряжении населения. Местные жители к временному неудобству относятся по-разному, хотя уже ничему не удивляются. Ну, хай выключают, что будем делать. Не под нашей властью. Как скажут, как будут играть, так мы будем танцевать. Что ж делать? Куда нам деваться? Приходится как с работы. Ну, например, работаем до 5, пока добраться с 6 часов вечера. Пока сюда приготовят кушать, ужин, там дети маленькие, вот, не уме... ну, у нас, а дочери, внучата. Это очень будет плохо. И уже продумывают, как будут выходить из этой ситуации, как обогреваться и чем освещать темные квартиры и улицы. Что-то нужно делать. Что вы будете делать? Дровами запасаться. Ну, я живу не в городе, в пригороде. Мне как бы электричество не столь большое влияние оказывает на жизнь, как вот жителям города, допустим. Не в этом вопросе проще. А вот жителям города это вообще ужас будет, эта зима. Як не буде нічого, то зробимо ватку і посне масло, і фітіль, і так будемо жити. Ну, щоб таке було, не було війни, щоб був мир, щоб маленькі дітки не плакали. А пока горожан призывают экономить, поменьше пользоваться электричеством в дневное время, включать мощные бытовые приборы после 10 вечера. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ. Держава витратить майже 1 мільярд гривень на вибори до парламенту. Уряд України ухвалив рішення про виділення близько 1 мільярда гривень Центральній виборчій комісії на проведення позачергових виборів до Верховної Ради. Раніше депутати прийняли рішення виділити лише 23 мільйона гривень. Наявні залишки із бюджету, яких за кошторисом ЦВК катастрофічно не вистачає. Зараз гроші на проведення парламентських перегонів знайшов Кабінет міністрів у резервному фонді держбюджету. Отож, кількість грошей на проведення виборів збільшили майже в 41 раз у порівнянні з початковою сумою. Будинок для чотирилапих найближчим часом може з'явитися у Білгород-Дністровському. Міська влада спільно з керівництвом району планують побудувати притулок для бездомних собак. Коли саме очікувати на реалізацію цього проєкту та скільки на це необхідно грошей, дізнайтеся з наступного сюжету. Хатіко – це саме він, герой фільму та багатьох соціальних реклам про відданість та вірність. Декілька років поспіль щодня очікував на свого господаря. А багатьом чотирилапим, на превеликий жаль, сьогодні невідомо, що таке піклування та людяність. Більшість людей абсолютно влаштовує те, що відбувається з бездомними собаками. Проте є й такі, які не можуть пройти повз цієї проблеми. Ірина Петрівна вважає, що будівництво притулку для тварин – це перший крок у рішенні цієї проблеми. Якщо ви навіть відкриєте рахунок, щоб люди змогли якимось образом допомогти їм, я думаю, що відкликнуться багато. Не за те, щоб уничтожати, а за те, щоб як-то… Це все-таки дуже жалко – вбити животного. Олена з Олексієм кажуть, що питання потребує негайного рішення, адже по місту бродять декілька великих зграй бездомних собак. Серед білого дня боязно прогулюватися з дитиною, не кажучи вже про вечірній час. Ну, щоб не бігали так собаки, не пугали дітей, і взрослих теж саме. А много в місті бачили бездомних собак? Так, звісно, багато. Чересчур. Так що просто не бігають, зараз жарко, вони боляють, собаки. Ні прививки, нічого, укусили, а потім що заболіла ребенок і все. Після багаторічних скарг місцевих жителів щодо питання наявності безпритульних тварин, днями міська влада оголосила, що рішення цієї проблеми знайдено. Совместно з райгосадміністрацією і управлінням ветеринарної медицини
создать на территории района собачий питомник, потому что сегодня проблема стоит чрезвычайно остро. Проект будівництва притулку для бездомних тварин наразі в стадії розробки. Коли саме і де його планують збудувати – питання відкриті. Да, в нашем городе очень много бездомных собак. И другой раз раздражает, когда ты идешь, и вот лежит свора, и не знаешь, что ожидать от этих собак. Я считаю, что для того, чтобы прибрать собак с улиц города, необходимо где-то пристроить их, ну, в качестве альтернативы, да, питомник необходим. Як показує практика великих міст, одним будівництвом притулку проблему не вирішити, адже на їх утримання необхідне відповідне фінансування. Чи знайде реалізацію відповідний проєкт у Білгород-Дністровському, а тварини новий будинок чи навіть господаря, покаже час. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ. Рятувальники поспішають на допомогу. І не тільки в разі аварії, пожежі або іншого лиха. В Ізмаїлі 9 вересня близько 18 години до служби порятунку повідомили, що на вулиці Радянської міліції в квартирі на самоті знаходяться діти. Тим часом, як мати виносила сміття, двері зачинилися та малята залишилися без догляду. Співробітники пожежно-рятувального підрозділу за допомогою драбини проникли через вікно у квартиру, відчинили вхідні двері та передали щасливій мамі двох дівчаток віком 1 року та кількох місяців. Рекорд швидкості, з якою можна забігти вгору по Потьомкінських сходах, мають намір встановити в Одесі. Чергові змагання відбудуться 13 вересня та присвячуються вони Дню фізичної культури і спорту. Взяти участь у забігу може кожен одесит. В легкоатлетичному забігу візьмуть участь 8 вікових груп – від 10 до 50 років і старше. Враховуючи різну вікову категорію учасників, спортсмени віком від 10 до 13 років пробіжать менше половини дистанції – лише 86 сходинок. Всього ж на старт планують вийти понад 400 легкоатлетів. Початок забігу – у підніжжя сходів, фініш – на останній сходинці біля Дюку на Приморському бульварі. Реєстрація учасників забігу вгору по Потьомкінських сходах розпочнеться о 9:30 13 вересня. Отож, якщо у вас спритні ноги, міцне здоров'я та 13 вересня ви будете в Одесі, маєте можливість взяти участь у змаганні. Буде весело. А на сьогодні це були всі новини. Зустрінемося з вами вже завтра о 18 годині. На все добре, хай щастить!